Ця робота називається «Усі зірки для тебе». Її авторка – 9-річна мешканка Токарів Ніколь Вихрова. Перша персональна виставка юної художниці відкрилася у Сумській галереї «Костор». Колись в Фейсбуці я побачив роботи, які мене здивували. І це оказалось роботи мало того, що вони написані дівчинка 9-річною, а ще те, що це Верхньосуровський будинок творчості, і те, що це діти з села, і оце мене змушило запропонувати зробити цю виставку. Ніколь – вихованка гуртка «Чарівний пензлик» Верхньосуровецького будинку дитячої та юнацької творчості. Її викладачка Валентина Карпенко розповіла, що дівчинка займається близько року. Ніколь дуже здібна дівчинка, і вона розуміє з полуслова. Тим паче, її мама була моєю ученицею. Композиції виходять виразні, дуже гарно відчуває колір, змішує фарби, майже професійно. Ми зразу робимо роботи на виставку, а роблячи роботу на виставку, ми зразу опановуємо нові техніки, і живопис, і композицію. Живописні роботи в неї дуже гарні. Кожна робота від неї несе щось своє. І є роботи, які дуже глибокі. На виставці представлено 32 роботи. Кожна має нагороду всеукраїнського або міжнародного конкурсу мистецтв. Також батьки підготували альбом творчого шляху Ніколь, починаючи з 2 років. Вона малює мене з дитинства. Тільки почала ручку тримати в руках і почала малювати. Малює абсолютно всім – фломастерами, олівцями, маминими лаками. Навіть було, що і паркан розмалювала, папину споруду тільки відбудовано, розмалювала фарбами, бо я відвернулася. Ми придбали картину за номерами. І щоб вона спробувала, я хотіла подивитись, чи вона зможе оце малюсіньке розмальовувати, на її техніку подивитись, на її спроможність. І побачила неймовірно, що вона набагато посидючіша, чим я, і дуже-дуже акуратно робить це в свої 9 років. У мене всі улюблені картини, тому що в кожній картині свій смисл, своя задумка, так що мені подобаються всі її твори. Серед робіт є натюрморти, пейзажі, акварелі, графіка, портрети і автопортрети. Також Ніколь пробує себе у петриківському розписі. Я люблю малювати, мене це розслабляє. Дає відпочити від реальності, завиражує. Першу виставку «Ніколь» назвали «Код нації», оскільки у усіх роботах так чи інакше йдеться про Україну. Українська дизайнерка Юлія Перекльостова говорить, що мотиви цих робіт можна використати для міжнародних модних показів. Саме головне от для художника, для дизайнера – це надихатися. І от сьогодні саме той день, коли я отримала натхнення. Тобто, як художник теж мені сподобались так деякі картини, що у мене виникла така ідея створити, мабуть, якусь капсульну колекцію в колаборації з Ніколь, зробити принти. Можливо, це будуть якісь дизайнерські футболки або якісь там піджаки. І це показати на подіум. Організатор виставки Роман Голуб каже, сподівається, що вона стане стартом для подальшого визнання юної художниці. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.